Виноградівці з 1 березня платитимуть за воду більше. Тариф на водопостачання зросте з 7 гривень 78 копійок за 1 кубометр до 10 гривень 27 копійок. А от за водовідведення містяни платитимуть 12,60. Це майже вдвічі більше, ніж тепер. Місцеві комунальники пояснюють, підвищення тарифу пов'язане із дорожчанням паливомастильних матеріалів, електроенергії, а також із зростанням мінімальної зарплати. Зменшити ми не можемо. На протязі, по суті, 3-4 років плата не піднімалась для населення. Ми поцікавились, що думають жителі Виноградова про здорожчання води. Особливо старики. Пенсія мізерна, а все попіднімали. Світло з 1 березня піднімають, воду піднімають, услуги платимо, аптеки забирають пів пенсії. У мене вода тече із помпи. Для когось і посильне, для мене лічно ні. Негативно, тому що в мене, наприклад, каналізація і вода, то зараз воно настільки дорого буде виходити. А от у міській раді майже одноголосно підтримали пропозицію комунальників і підвищили тарифи. Та коментувати рішення відмовились. Міський голова взагалі поводився дивно. Ви були в УЖКК? Так. Звісно. От все дістали, ви вийшли. Інформація повна. Тільки десь виник конфлікт в УЖКК з тою жінкою. В результаті ні про здорожчання води, ні тим паче про конфлікт із якоюсь невідомою жінкою діалогу у нас так і не вийшло. Ірина Балок, Віктор Рейпаші, Сіріус Ньюс.